Привіт! У цьому відео розповім тобі про можливі варіанти застосування різних видів знижок, які доступні в сервісі Сота Каса. Поїхали! Використовуючи веб-сервіс Сота Каса, під час проведення розрахункових операцій ти можеш застосовувати довільну знижку до кожного товару в чеку або знижку для всіх товарів відразу, використовувати дисконтні карти чи обрати програму лояльності. Довільну знижку можна робити як у відсотках, так і у гривнях. Додай до переліку всі необхідні товари та вкажи їх кількість. Якщо на один з товарів у переліку потрібно зробити знижку, наприклад, 10 гривень, встанови курсор у поле «Знижка» та зазнач потрібну суму. Після реєстрації чека ти побачиш, що зазначена знижка застосовується виключно до обраного товару. Якщо потрібно зробити довільну знижку на всі товари, що занесено до переліку, натисни кнопку «Знижка» і у вкладці «Ручна» обери потрібний варіант – у відсотках або у гривнях. І натисни «Ок». У такому випадку знижка буде застосована до всього чека. З довільними знижками розібралися. Тепер розглянемо програму лояльності. Програма лояльності дає змогу створити та використовувати фіксовану знижку, яка може час від часу повторюватись. Наприклад, акція вихідного дня, святкові знижки тощо. Для того, щоб застосовувати програму лояльності, попередньо необхідно додати дані про неї до відмінник. У відкритій зміні натисни кнопку «Знижка». Перейди у вкладку «Програма лояльності» і натисни «Плюс». Далі натисни кнопку «Додати» і заповни всі необхідні поля. Також додати інформацію щодо програми лояльності можна у розділі «Всі каси», натиснувши кнопку «Клієнти». Для того, щоб застосувати цей варіант знижки, додай до переліку «Товари», натисни кнопку «Знижка» та перейди у вкладку «Програма лояльності». Скористайся пошуком за назвою або обери потрібну знижку з довідника та натисни «Ок». Після реєстрації у чеку буде зазначено обраний тип знижки. Також в Сота Каса реалізовано роботу з дисконтними картками. Щоб додати дисконтну карту клієнта в довідник, в робочому місці касира натисни кнопку «Знижка» і перейди у вкладку «Дисконтна карта». Або у розділі «Всі каси» натисни кнопку «Клієнти» і обери відповідний пункт. Далі натисни кнопку «Додати», заповни всі потрібні поля і натисни «Ок». Щоб застосувати дисконтну картку, перейди до відкритої зміни. Натисни кнопку «Знижка», у відповідному розділі відскануй штрих-код картки або, використовуючи пошук, знайди потрібний запис за номером телефону і натисни «Ок». Додай до переліку всі товари та зареєструй розрахункову операцію. Після реєстрації всю інформацію по дисконтній карті можна побачити у чеку. Використовуючи дисконтні картки під час проведення розрахункових операцій, касир бачить суму, яку клієнт витратив за весь час участі в дисконтній програмі. І залежно від умов програми може змінювати знижку. Також хочу звернути твою увагу на те, що під час занесення даних дисконтної картки у довідник у тебе є можливість налаштувати автоматичну відправку чека власнику дисконтної картки на e-mail. Крім цього, зазначені в довіднику дисконтних карт номер телефона та адреса електронної пошти надалі може використовуватись під час оплати товарів з використанням сервісу «Портмоне» або для відправки чека клієнту за допомогою SMS-повідомлення. Але про це я розповім тобі в наступних відео. До зустрічі!